всім прихильникам програми Hello Body та фітнесу з відкритим. І ми знаходимося у залі, де тренуються чемпіони, спортсмени вищого щабелю. Ми вас вже знайомили з заслуженим майстром спорту України, з олімпійською чемпіонкою. Це Анастасія Коженкова. І сьогодні Настя погодилася разом з нами зробити своє тренування. Показати, які ж секрети використовують олімпійські чемпіони. Один із наших таких улюблених тренажерів, ми самі його робимо, називається підрив. Штанга 20 кілограмів, я зараз поставила невеличкий вес такий, всього лиш 30, будьте обережні. Ставимо трішечки вище, тому що різні угли, нам це потрібно для веслування, тому що ми робимо амплітуду, і для кінця грибка ми його прокачуємо, стоїмо, ну, десь на ширині плеч виходить. І спина має бути рівною. Обов'язково завжди тримати спину. Перед кожним тренуванням завжди треба що зробити? Розімнати мишці. Ми зараз були на воді, ми вже погребли, ми вже розімняли. Наші ж мишці вже нагріті, набралися сонця, тепла, енергії. І тому ми можемо вже приступити насамперед до коханої штанги. Спинка тримаємо, взяли на пальчики. Ми не тримаємо ось так, тому що коли тримаєш, дуже сильно зажимаються руки і дуже швидко втомлюються. Тому ми тримаємо як в лоці, ми тримаємо так варки, так і ми тримаємо штангу. І от в такому от. Так от. Тихо. Прокачуємо всі групи мишць. Десь в цілому ми так працюємо хвилини 3-4. Я хочу просто спробувати. Підійти сюди ноги під штангу ширш. І показати усім, хто є, хто бажаючий, хто хоче спробувати прокачати собі усю групу м'язів. Так, це ж і ноги, і спина. І ноги, і спина обов'язково, і руки. І руки. Особисто оця частина, крилишки. Ближче постав руки до спорту. І вверх. Так? Да. І вниз. Ставимо її? Да. Можна ставити, можна не ставити. Як? Присідаємо? Да. Во. Тільки руки опускаємо донизу, трішки вниз, а потім звідси виштовхуємо себе нагору. А, ривок такий треба зробити, так? Так, так. Да. Виштовху, так. Да. Виштовхати. Ага, я зрозуміла. Ось так, так. Тільки обережно, не дуже швидко, так. Тому що я переживаю, що ваша спина. Супер, це перша вправа, так? Так, в нас ще дуже класна вправа, це всі дівчата люблять її, роблять її скрізь. Яка вага цих гантелек? Зараз вони по 8 кілограмів, тобто в сумі ми тримаємо 16. Це дуже класна вправа для мишць нашого стегна, тому що ми будемо крокувати вверх, приставляти другу ногу і спускатися назад по очереді. Так. І це класно, бо тому що ти себе виштовхуєш, тебе працюють всі групи мишць. Ніжок. Ніжок, да, і вони становляться гарні. Такі от, не можна ставати. Спортивні, спортивні бедра. Ось так, по 50 разів на кожну ногу. Ого. І крокуємо. Хочете спробувати? Звичайно. Тривайте. Ой, я чесно, може, я боюсь. Без... Рахуємо так. Так, о, раз. Бачите? Давайте. А я неправильно зробила? Так, да, тому що... тому що це важко. Ні, всі зразу роблять спину. Заходять в такому положенні. Ви ж не бабка. А це неправильно так. Ні. Ви маєте зразу виходити себе, виштовхувати нагору. Ага, я зрозуміла. Хоп, отак? О, так. І тепер цією ногою назад. Да. Правою вперед, лівою назад. Так? Так, і це на одну ногу. А можна по очереді? Можна по черзі, так? Да. Оп. Да. Вийшли. Оп. Вийшли. Правильно. Я тепер зрозуміла. Настя, ага. Я знаю, що вони важкі. Але хоча б два рази можна зробити. Спробуй. Трохи ближче, да. Ні. Не так все просто. Спокійніше вниз, тому що можна травмувати коліна. Так. Ні-а. Неправильно. Ні-а. Все, тоді без них.
З ними важко. Ой. Так. Нормально? Нічого, нормально. Ну що, це друга вправа. Скільки їх ще? Та скільки можна, скільки завгодно. Це наше теж таке одне з найулюбленіших вправ. Прокачує мишці спини і рук. Якраз те, що ми робимо на воді. Точно така ж сама система, як вальок в наших веслах. І ми тримаємо спинку. І до грудей. Ну, ми працюємо 40 кг, якщо там 2-3 хвилини. Якщо то силова робота, це десь 60 або 70 кілограмів по 5-6 раз. Просто спробую, як це воно так, і тримаємо. Так. І ось так ми гребемо, так? Да. Трішки спокійніше вперед, тому що я переживаю, щоб ваші грудні позвонки не висипались. Отак, о, от чудово. Це дуже класно для поясниці і для грудного відділу, якщо ви просто для фітнесу або для здоров'я. Це дуже добра, гарна вправа. І вона розкриває вашу грудну клітку, вона не закриває її. Ну, Настя, вже трошки ми наблизились до чемпіонів. Ну, насправді класна вправа. І вона, мабуть, рекомендована для усіх людей, які хочуть мати здоров'я. Хочуть пропрацювати усю групу м'язів, так, спинка, руки і задня частина бедра. Дивіться, я не роблю зараз вправу присідань, тому що я ще знаходжусь на реабілітації. Тому що в мене було в тому році меніск, я удалила, і частично хрящ, тому поки що ця вправа для мене закрита. Я її замінюю присіданнями, це такою от штукою, гантельками. Плечі чуть-чуть більш ширше, ніж на ширині плеч. От. І 90 градусів донизу. Опускаємо рівно вниз. І ось таким ось чином. Також, ну, хто робить по 20, хто по 50, або 3-4 хвилини. Ну, це для нас. Угу. Для інших людей, я вважаю, що така вправа можна робити навіть без ваги. Спинку треба тримати так, рівно. Рівно тримаємо. Так. Тримаємо гантельку. Як в ямку туди. Угу. Ну так, нічого собі. Я вам скажу. Нормально. 20 кілограмів, то так відчувається. Ну, я думаю, досить. Скільки там, 50 разів треба? Так? Ну, вага відчувається. Настя, я хотіла запитати з приводу травмувань. Так. У великому спорті це дуже часта проблема, вона зустрічається. Угу. Як взагалі це відбувається? Чому травмуються спортсмени? Насамперед ми всі розуміємо, що ми всі різні. Кожна людина в когось більше здоров'я, в когось менше. І в тренуваннях це може хтось прийти і ніколи в спорті досягти там олімпійського золота і ніколи не травмуватися. Але в мене вийшло так, що це відбулося на змаганнях. Мені трішки боліло коліно, ми поїхали на чемпіонат Європи. З чемпіонату Європи я вже приїхала з великим коліном. Вже в мене там зібралося дуже багато жидкості, воно тікло, опухло. І сказали, що в мене лопнув хрящ, який повредив за собою меніск. Мені його видалили. І майже, ну скільки, 4-5 місяців я колола, викачувала жидкість, ну, лікувалась. І потім потрішечки почала працювати. Головне – гарно, добре себе розім'яти. Але буває так, що в нас, наприклад, на воді жарко-жарко, потім дуже там, сильний холодний вітер, там якийсь подув, все, тіло гаряче, трішечки зупинився, холодний вітер – це може бути переохолодження, це може бути мікронадрив мишць, що, ну, що завгодно. Але це не завжди.
А що зараз? Воно заважає чи не відчувається вже? Зараз коліна? Вже нормально? Ну як зараз? На погоду часом буває, чувствую, що буде дощ або гроза, а так нормально. Настінка, я ніколи не сумнівалася, що достатньо всього і сили, і витривалості, і усього решта, щоб бути першою, і ніколи не здаватись, і не звертати увагу ні на що. Я вважаю, що коли дивишся на людей з обмеженими можливостями, це ти розумієш, що в них в житті вони борються з набагато складнішими трудностями. І я вважаю, що доки ти живий, ти можеш все виправити. Бо все остальне ти вже нічого не можеш зробити, якщо ти там. Настя, ну на цих золотих словах можна завершити. Дуже дякую. Вам дякую. Дякую, що сьогодні показали і поділилися з такими секретами. Насправді класні вправи, і вони підійдуть для усіх. Ну і найголовніше, що ми це побачили. Побачили, як тренуються найкращі у нас в Україні, взагалі в світі, я би так сказала. Тому дуже дякую. І зустрінемось ще наступного разу. Па-па.